Щонайменше 153 людини загинуло внаслідок вибуху бензовоза у пакистанській провінції Пенджаб. Більш як 90 ушпиталено з серйозними опіками. Утім, число жертв зростає. Десятки травмованих усе ще в критичному стані. За попередніми даними, зранку за 100 кілометрів на південний захід від Мултана водій автоцистерни з пальним втратив керування і машина перекинулася. На місце аварії одразу прийшли сотні місцевих жителів збирати розлите пальне. Поліція намагалася оточити територію, але не змогла втримати натовп селян. Через деякий час бензовоз зайнявся. Люди, які були поряд, згоріли живцем.